Одне з питань, яке розглянули на черговому засіданні колегії облдержадміністрації, стосувалося підсумків діяльності агропромислового комплексу області. Керівник профільного підрозділу озвучив величезну кількість цифр, які характеризують стан сільськогосподарських галузей області. Однак, за його словами, статистика не завжди відповідає реальному стану речей. Доходить практично до абсурду. Аграрні підприємства, які мають у своєму арсеналі наймасштабніші земельні угіддя, не лише збирають найменші врожаї, а й умудряються залишати їх на полях. Допускають у своїй діяльності й інші прорахунки. Був лист від громадян Гусятинщини і інших районів, що не зібрано агрохолдинг «Мрія», не зібрав урожаю в минулому році. Все залишилося тисячі гектарів на полі. Ну як ми повинні відноситися до такого господарювання? Серед аутсайдерів це, я би сказав, неефективні великі агрохолдинги. В першу чергу це найбільший в області компанія «Мрія». Ми бачимо серйозні проблеми в виробничому плані на полях. Є багато звернень громадян, починаючи від того, що використовуються і не попереджаються люди про внесення певних гербіцидів чи інших засобів захисту рослин, гинуть бджоли. Це від цього починається проблема і закінчується тим, що велика частина врожаю взагалі з полів не вивозиться, не збирається через те, що не організована робота. Ми бачимо низькі результати роботи, і це нас дуже бентежить, і ми намагаємося, по-перше, говорити з компанією, щоб вони усвідомили свої проблеми, вони проблеми розуміють, але поки що якогось рішення і якихось тенденцій позитивних ми, на жаль, не бачимо. Не менш дивним є той факт, що маючи на території краю чималу кількість хлібопекарських підприємств, тернополяни купують продукцію виробників інших регіонів, поповнюючи тим самим бюджети сусідніх областей. А все тому, що привозний хліб дещо дешевший і навряд чи поступається нашому своєю якістю. Деякий хліб в нас справді продається в дуже малих кількостях в Тернополі безпосередньо. І тому на нього ціна дещо вища, ніж по Україні. І ці цифри з загального контексту вириваються. Не можна сказати, що в нас хліб в Тернопільській області дорожчий, ніж в наших сусідніх областях, бо, в принципі, логістичні витрати виробників абсолютно одинакові. І справді, це є ринок серйозної, навіть жорстокої конкуренції. Звичайно, що сильніші намагаються витіснити слабших з ринку. І справді бачимо, що в Тернопільській області збільшується частка хліба, яка виробляється за межами області. Що ж стосується зростання цін на молоко та молокопродукти, керівник департаменту пояснив. Ціна на молоко минулої осінню 2016 року зросла на відсотків 20, закупівельна ціна молока як сировини. Звичайно ж, на полицях наших магазинів ми відчули деяке сезонне зростання на кінцеві молочні продукти. Це є логічно і зрозуміло. Але у цьому році виробники молока, наші аграрії, які виробляють молоко і здають молоко природним заводам, сплачують ПДВ від реалізації цього молока. І, звичайно, що ми очікуємо, що реалізаційна вартість молока з ферм на молокопереробні заводи не впаде до рівня минулого року і буде дещо вищою. І це є логічно, тому що з'явилось додаткове податкове навантаження на виробників молока. Керівництво області наголошує на необхідності усілякими засобами підтримувати своїх виробників, які наповнюють місцеві бюджети та створюють робочі місця, і водночас позбуватися неефективних господарників.